За підсумками другого вікенду прокату з 26 по 29 вересня український дитячий фільм «Фокстер та Макс» подивилися майже 30 тисяч глядачів. Касові збори склали 2,5 мільйони гривень. У порівнянні з першим вікендом з 19 до 22 вересня вони зменшилися лише на 35%. За підсумками вікенду «Фокстер і Макс» посів третє місце в українському кінопрокаті. А поступившись картині «До зірок» Джеймса Грея, яка зберегла першість, та дебютанту «Очима собаки» Саймона Кертіса. Прокат «Фокстера» та «Макса» стартував 19 вересня, а з того часу картина зібрала майже 7 мільйонів гривень. Її подивилися понад 80 тисяч глядачів. Зазначу, що «Фокстер» та «Макс» вже перегнав байопік про Василя Стуса «Заборонений», який за 4 тижні прокату зібрав лише 6 мільйонів 700 тисяч гривень.